особисто передати вам вітання. Вітання через те, що у нас особлива подія відбувається в місті Мукачеві. Адже вперше у місті Мукачеві на такому рівні ми відзначаємо День батька в Україні. І мені здається, що Мукачево є першим містом не тільки в Закарпатській області, але й одним із перших по всій Україні, де ми повинні спільно сказати про те, що роль батька у вихованні своїх дітей, у вихованні підростаючого покоління в сім'ї є неоціненною. Перед тим, як сказати декілька слів в цілому, хочу подякувати ініціаторам проведення цієї акції. До ініціаторів проведення належать без виключення всі релігійні конфесії міста Мукачева, а також громадське об'єднання, яке зуміло консолідувати зусилля всіх релігійних конфесій, громадське об'єднання «Сім'я і життя» в особі Віри Федєвої, яка, власне, є і ведучою сьогодні на цьому святі. Величезна вам вдячність від громадськості, від влади, від міської ради, депутатського корпусу за ті зусилля, які ви докладаєте до пропаганди сімейних цінностей, християнських цінностей, особливо серед наших дітей.